Ситуація перетворюється зі складної на катастрофічну. Міністр Степанов про другу хвилю коронавірусу. Бюджет, е-декларування і КСУ. Депутати вперше після карантину зібралися у сесійній залі. Трамп чи Байден? У Штатах почали надходити перші результати голосування. В Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Нові подробиці терористичного нападу у Відні. За останніми даними, загинули 4 людей, 17 поранені. У місті нині триває антитерористична операція. Нагадаю, нападники розстріляли перехожих у середмісті австрійської столиці напередодні ввечері. Докладніше, Ольга Жидецька. Напад стався в середмісті Відня. Це був вечір перед локдауном, тож багато мешканців австрійської столиці вирішили провести його у кав'ярнях і ресторанах. Спершу постріли почули поблизу головної синагоги. Храм уже був зачинений. Потім повідомили про напади і в інших місцях неподалік. Загалом 6 локацій. За словами очевидців, терористи бігали вулицями і цілили у перехожих та відвідувачів кафе. Люди кинулися тікати з вулиць. Дехто намагався заховатися всередині закладів. Я був у ресторані, аж раптом туди заскочило кілька людей. Вони кричали: «Не виходь, там стріляють». Я спершу подумав, що це кіно знімають, чи вони забагато випили. Але визирнув на двір і почув постріли. 15-20 пострілів. Ми замкнулися у кав'ярні. Інформація про постраждалих надходила суперечлива. На ранок влада підтвердила 4 жертви. Загинули 2 жінок і 2 чоловіків. У тяжкому стані у шпиталях 6 людей, серед них поліцейський. У місті оголосили антитерористичну операцію. Одного нападника знешкоджено. Зловмисник був озброєний вибухівкою, яка, як з'ясувалося, була муляжем, а також автоматом. Він був прихильником терористичної організації «Ісламська держава». Ми проводимо інтенсивне розслідування в оточенні нападника. Однак я не можу розкривати деталей з міркувань безпеки. Досі невідомо, чи мав він спільників. Правоохоронці припускають, їх могло бути 4. Їх шукають. Уже провели перші обшуки та затримання. Для охорони столиці залучили армію. У середмісті Відня закрили метро і зупинили громадський транспорт. Людей попросили залишатися вдома, а також скасували навчання у школах. Жителі австрійської столиці шоковані тим, що сталося, але не здивовані. Це безумство, але чогось подібного варто було чекати у Відні. Це велике місто. Париж, Берлін – це було лише питанням часу. Дякувати Богу, я була вдома, коли це сталося, але я швидко дізналася про все через інтернет. Це просто жахливо. Але, гадаю, було передбачувано після всього, що сталося в інших країнах останніми роками. Австрійський канцлер назвав цю атаку огидним терактом. Із того, що ми бачимо, злочинці добре оснащені, у них є автоматична зброя. Усе підготували дуже професійно. Це справжній терористичний акт. Відповідальність за цей злочин взяли на себе джихадисти. Мовляв, це розплата за участь Австрії в коаліції США проти Ісламської держави. Для країни це перший масштабний теракт 1985 року. Тоді прихильники руху Фатх підірвали гранати та розстріляли пасажирів, які мали летіти до Тель-Авіва з Віденського аеропорту. Світові лідери засудили кривавий напад. Співчуття та підтримку австрійцям висловив і український президент. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ще 8899 українців захворіли на ковід. І це новий рекорд. Попередньої доби від ускладнень коронавірусної інфекції померли 157 пацієнтів. Найгірша статистика захворюваності у Києві, на Харківщині, Хмельниччині, Донеччині та в Житомирі. Загалом, з початку пандемії в Україні коронавірус виявили у понад 411 тисяч осіб. У МОЗі нарікають, що українці надто легковажать перед загрозою інфекції, нехтують правилами та наражають на небезпеку оточення. На цифрах антирекорда 8899 людей, захворівших за добу, дуже важливо було зібрати мітинг багатотисячний біля Верховної Ради і заблокувати тут весь квартал. Він дійсно розповсюджується, коронавірус, я маю на увазі, розповсюджується шаленими темпами, просто в ураганному режимі. Ми це бачимо в тому числі і по європейських країнах. Наприклад, за минулу добу така країна, як Франція, отримала
52 тисячі хворих на ковід за добу. Така ситуація спостерігається по всіх європейських країнах. У урядовому кварталі нині відбувається одразу кілька акцій протесту. Під стінами парламенту зібралися підприємці. Вони виступають за зменшення фінансового навантаження на малий та середній бізнес і впровадження спрощеної системи оподаткування. Також мітингують власники авто з європейськими номерами, так звані євробляхери. Ці вимагають, щоб Рада розглянула законопроект про зниження акцизу на розмитнення автівок. І ще один пікет під будівлею Конституційного суду. Там люди вийшли на захист мовного закону. Поліція посилила у середмісті заходи безпеки. Як відреагували у Раді на те, що коїться під її стінами, про що у своєму звіті говорив міністр Степанов, що думають обранці про скандальні рішення Конституційного суду. Про все це нам уже готова розказати Ксенія Барвіненко, вона зараз у парламенті. Я тебе вітаю, Ксенія, тобі слово. Олександре, ну дійсно багато говорили в парламенті і про мітинги, і про Конституційний суд, і про звіт Степанова, але про все по порядку. Щодо фопівців, депутати вимагають якнайскоріше внести на розгляд і проголосувати законопроекти, які дійсно спростять фопівцям роботу. Адже фопівці насправді дуже добре підготувалися, вони підготували такі листівки, в яких коротко розповідають, що і як їм не подобається в теперішньому законодавстві і що треба змінювати. Тож, дійсно, є імовірність, що законопроекти, за які тут стоять ФОПи, які вимагають проголосувати, з'являться в парламенті на розгляді. Але головне питання, яке найбільше хвилює депутатів, що робити з Конституційним судом? Одні фракції вимагають радикально або ж розпустити Конституційний суд, або забрати в нього голосування. Мовляв, нема на що жити, платити зарплати, то і нема чого робити в Конституційному суді, і він фактично припинить своє існування. Але це також порушення закону, тому що розпустити Конституційний суд не може ніхто. Ні президент, ні парламент. Вони можуть піти у відставку лише за власним бажанням. Тож депутати пропонують новий законопроект, який змінить принцип голосування в Конституційному суді, збільшить квоту голосів. За цим законопроектом, аби ухвалити рішення, суддям Конституційного суду потрібно буде не 12 голосів зібрати, як зараз, а 17. Автори законопроекту кажуть, що це допоможе налагодити роботу суду. А от в опозиції заявляють, що Конституційний суд нема за що розпускати, а позмінювати їх роботу, тому що він, по суті, нічого не порушив. Запевняють, що ніякі декларації він, мовляв, не скасовував, а лише закрив їх. Тож можновладці і надалі повинні будуть подавати фінансові звіти про свої статки. Пригадали в опозиції і випадок з Конституційним судом, коли вже президент Зеленський розпускав Верховну Раду. Тоді також було багато заяв, що це рішення неконституційне. Утім, всі з ним погодились, аби, мовляв, перезавантажити владу. Також в опозиції, як і весь парламент, чекають законопроекти, які анонсували ще в понеділок, щодо фактичного відновлення антикорупційної системи. Кілька законопроєктів вже зареєстровані в парламенті, їх розглядає комітет, скоро вони з'являться в залі для голосування. Це законопроекти, які відновлюють обов'язкове е-декларування для чиновників і обов'язкову перевірку цих декларацій. Найімовірніше, що ці законопроекти з'являться на розгляді вже завтра, адже в четвер парламентарі планували розглядати бюджет на наступний рік. Але це поки що такі плани, вони можуть суттєво змінитися. Десь годину тому в Раді завершив свій виступ міністр охорони здоров'я. Він відзвітував про готовність медичної системи України до протидії коронавірусу. Він заявив, що друга хвиля буде значно сильнішою і страшнішою, аніж перша. Утім, запевнив, що Україна готова, зараз продовжують закуповувати аналізи, ліки і медтехніку, аби протистояти ковіду. Олександре? Дякую, Ксенія. Ксенія Барвіненко із першого після карантинної відпустки засідання парламенту.
На Донбасі російські окупанти двічі порушили режим тиші. Із протитанкового гранатомета та стрілецької зброї ворог атакував позиції Збройних сил неподалік Старогнатівки. А під селищем Шуми, поблизу окупованої Горлівки, ворожий обстріл тривав майже 2 години. Щоб вгамувати ворога, наші бійці відкрили вогонь у відповідь. Деталі у матеріалі Геннадія Вівденка. Обстріл з боку бойовиків тривав майже 2 години, до 6 ранку. Потім уже команда на відповідь. Відповідь був адекватний. Нормальний. Розрішили. Успокоїли одразу вже в 2 хвилини. Морський піхотинець показує, звідки вороги вели обстріл. Бойовики встановили кулеметні позиції на 2 сусідніх териконах. Інша група найманців влаштувала вогневу підтримку з гранатометів. Били з напівзруйнованих споріт водоканалу, розташованих у притул до наших позицій. Противник крепко окопаний на висоті. Розстояння 900-920 метрів. Работает оттуда стабильно, ПЕК. Бывают вогами, могут закидывать, подходят ближе с посадки. Перемирие только для нас. У супротивника панівні висоти біля селища Шуми. Однак будь-яку агресію відразу фіксують морпіхи. Допомагає ось така система відеоспостереження. Подарунок волонтерів. Бійці жартують. Днями святкували чергову річницю створення їхнього елітного спецпідрозділу. Цей розлютило ворога. Коли розрішають, да, можна кидати ответку. Не розрішають, приходиться сидіти, чекати. Пока не успокоятся. Понапивались, наверное, опять. У нас же вчера праздник был. Они нас вот с праздником и поздравляли. Каждый праздник заканчивается обстрелом. Это стабильная ситуация. Никто ни на какие перемирия не смотрит, не обращает внимания. С нашего боку минулося без втрат. На зухвалий обстріл армійці дали гідну відсіч. Укотре українські морпіхи довели. Жартувати з ними не варто. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Сьогодні в апеляційному суді Мілана відбудеться вирішальне засідання у справі Віталія Марківа. Захист 31-річного бійця та Україна вимагають скасувати вирок суду першої інстанції та остаточно виправдати Марківа. Однак колегія з 6 присяжних може вирішити долучити до матеріалів справи нові виправдувальні докази або провести додаткове розслідування. У такому разі апеляційний процес затягнеться. Як відомо, торік улітку суд присяжних міста Павія засудив нацгвардійця Віталія Марківа до 24 років позбавлення волі. Його звинуватили у причетності до вбивства італійського репортера Андрея Рокеллі та російського перекладача Андрія Миронова на Донбасі. А у Нідерландах поновлюються слухання у справі про збиття малазійського Боїнга. У графіку засідань заплановано, що до 5 листопада захист підозрюваного Олега Пулатова має викласти свої вимоги щодо розслідування. А наступного тижня обвинувачення повинно на них відреагувати. Слухання відбуваються за відсутності всіх 4 звинувачуваних. Троїх росіян – Олега Пулатова, Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського і українця Леоніда Харченка. Рейс MH17 малазійських авіаліній був збитий російськими військовими у небі над Донбасом у липні 2014-го. Тоді загинули громадяни 10 країн, загалом 298 людей, усі, хто був на облаку. 10 років в'язниці за 4 життя. У справі Антона Жилепи, з вини якого загинула сім'я, суд виніс вирок. Чоловік має відсидіти 10 років за ґратами, а ще виплатити потерпілим відшкодування. Нагадаю, аварія сталася в липні на столичному шосе під Києвом. Антон Жилепа під дією наркотиків та алкоголю на позашляховику протаранив іншу машину, в якій їхала родина. Мама, тато і 3 дітей. Вижив лише 12-річний хлопчик. Зараз ним опікується його рідний дядько. На Чернігівщині ДТП схоїв прокурор. Загинули 2 людей. Подія сталася поблизу селища Березна. Правоохоронець, перебуваючи за кермом автомобіля «Акура», виїхав на зустрічну смугу. Там зіткнувся з ВАЗом. У результаті від травм водій та пасажирка ВАЗу померли на місці. Слідчі ДБР затримали прокурора і готуються повідомити йому про підозру. У Одесі 2-ю добу шукають в'язня. Він утік під час конвоювання. Чоловіка перевозили на спецавтомобілі зі слідчого ізолятора на залізничний вокзал. Ймовірно, йому вдалося непомітно зламати замок аварійного люка і вибратися назовні. Утікачеві 38 років, днями його засудили за крадіжки. По місту Одеса та Одеській області видано оперативний план «Сирена». До пошуків залучена поліція та особовий склад військової частини Національної гвардії України. По даному факту розпочата службова перевірка.
У Туреччині з-під завалів витягли живою 4-річну дівчинку. Дитина пробула під руїнами понад 90 годин. Потужний землетрус колихнув країну у п'ятницю. Тяжких руйнувань зазнала провінція Ізмір. На сьогодні число жертв катастрофи зросло до 100. Тисячі людей постраждало. Тим часом прокуратура Ізміра видала ордери на арешт 9 осіб, причетних до спорудження будинків, які завалилися у місті під час удару стихії. Кривавий теракт в університеті Кабула. Бойовики увірвалися до навчального закладу і розстріляли студентів і викладачів. Загиблих щонайменше 20-ро. Ще 22 поранені. Хто скоїв цей напад? Дивіться далі. Напад на найстаріший навчальний заклад Афганістану стався вранці. Спочатку біля входу до студмістечка юридичного факультету прогримів вибух. Потім озброєні автоматами та пістолетами чоловіки вдарилися на територію і відкрили вогонь. Ми бачили нападників, коли ті увірвалися до університету. Вони стріляли в кожного. Я і кілька моїх товаришів змогли втекти через інші ворота. Афганські правоохоронці евакуювали кілька сотень людей і почали спецоперацію. Інформація від початку надходила суперечлива. Дані про поранених та щодо жертв постійно змінювалися. Надвечір стало відомо – загиблих 20, стільки ж постраждалих. Перестрілка з бойовиками тривала понад 6 годин. Нападників було троє. Один підірвався під час вибуху, ще двох ліквідовано. Я був у центрі міста, коли почув про напад терористів на університет. Я чимдуж швидше приїхав сюди і став телефонувати синові. Я запитав, де він, а він тільки сказав, тату, молись за мене. Бійня сталася на території, де проходила Ірано-афганська книжкова виставка. Її відвідали кілька високопосадовців, зокрема посол Ірану. Також чекали на прибуття першого віце-президента країни Амрули Са. На нього не раз вчиняли замахи. Відповідальність за теракт узяло на себе угруповання «Ісламська держава». Останнім часом воно здійснило серію атак на освітні заклади. Минулої суботи смертник підірвався біля навчального центру в столиці. Тоді загинули 18 людей, ще півсотні травмувалися. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». За три дні хворих на коронавірус у світі побільшало на мільйон. Найбільше нових інфікувань у США, Франції та Індії. Україна у цьому рейтингу 18-та. Від початку пандемії ковід підхопили понад 47 мільйонів людей. 34 мільйони вже одужали, померли понад 1 200 000. Масове тестування, комендантська година, дистанційне навчання та обов'язковий масковий режим навіть на вулиці. Так світ рятується від пандемії коронавірусу. Адже поширення ковіду стрімко зростає. Мої колеги зв'язалися онлайн із українцями, які живуть за кордоном у різних куточках світу. І ось що вони розповідають. Христина Горайська живе у місті Бидгощ на півночі Польщі. Сусідня з нами країна зараз у ковідних європейських лідерах. Там щодоби вже фіксують по 20 тисяч нових випадків. Постійно треба носити маски як в приміщеннях, так і на вулиці. Навіть не можна споживати жодних напоїв чи їжі, або навіть запалити цигарку, тому що одразу може бути штраф у розмірі навіть 500 злотих. Із Христиною, як і з рештою моїх героїв, я спілкуюся онлайн. Вона розповідає, зараз у Польщі зайвий раз на вулицю виходити не варто. Навчальні заклади в країні працюють дистанційно, ресторани закриті, масові зібрання під забороною. А в Чехії обмеження ще суворіші. До 5-ї ранку комендантська година. Патрулює поліція. Маски обов'язкові і в приміщеннях, і на вулиці. Магазини зараз працюють, тільки продуктові. Комендантська година і тут, у Словаччині, але стосується вона не всіх. Люди з негативним тестом на ковід можуть виходити на вулицю. Уряд навіть провів загальнонаціональне тестування. Перевірили майже 3 мільйони словаків. Ковід виявили лише у 1%, тобто у 25 тисяч громадян. Їх розмістили на карантин. І, до речі, тестували словаків й українці. Мирослава Гудик – одна із тих, хто пройшла масове тестування. Вона вже рік живе у Братиславі. Тест пред'явити можуть попросити і в магазині, і поліцейський на вулиці. Ну і, звичайно, до роботи, якщо йдеш, то треба пред'явити тест, що ти негативний. На відміну від Європи, в Китаї ситуація з коронавірусом набагато краща. Ужгородець Георгій Шуель зараз працює в Шанхаї. Каже, в місті вже навіть масковий режим не обов'язковий.
У Китаї діє онлайн-програма. Кожен у своєму телефоні може побачити, чи контактував він із хворим. А ще в деяких містах стартувала вакцинація від корони. Уже населенню предлагають вакцинуватися. І навіть іностранцям некоторим. Я жду, коли вже буде Шанхай, мабуть, зроблю вакцину. А от що в Китаї на жорсткому контролі, то це в'їзд іноземців. Турист має зробити 2 тести. І в своїй країні, і в Піднебесній. А ще незалежно від результату, піти на самоізоляцію. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер. У Сполучених Штатах фінальний день президентських виборів. Уже почали з'являтися перші результати голосування. Уся країна завмерла в очікуванні, хто ж переможе, чи Нікерманич, республіканець Дональд Трамп, чи його опонент, демократ Джо Байден. Обидва кандидати називають цю кампанію чи не найголовнішою в житті країни, і політичні оглядачі з цим погоджуються. Підрахунок голосів триватиме кілька днів, але остаточний результат за голосуванням колегії виборників. Воно призначене на середину грудня. Інавгурація нового президента відбудеться на початку січня. Неймовірний випадок у Нідерландах. У Роттердамі вагон наземного метро, що викотився за межі рейок, упав з естакади і застряг на хвості бетонного кита місцевої туристичної принади. Машиніст вийшов з кабіни приголомшений, але не ушкоджений. Пасажирів у вагоні не було. Якби не ця перешкода, транспорт упав би в 10-метрову прірву. За дивовижним збігом скульптурна композиція називається «Врятовані китовим хвостом». Поки фахівці вивчають, чому сталася ця надзвичайна пригода, місцева громада агітує владу залишити вагон на бетонному плавнику як арт-об'єкт. Я радий, що споруда виявилася достатньо міцною. Звісно, ми будували її не для того, щоб рятувати вагони, а для того, щоб прикрасити цю місцевість. Люди прагнуть чогось незвичайного. Тож ми і зробили для них ці 2 велетенські хвости китів. У Камбоджі працює унікальна бригада садівників-верхолазів. Вони стежать, щоб джунглі не поглинули пам'ятку давньої архітектури – величний храмовий комплекс Ангкор-Ват. Працюють вручну, чому не застосовують новітніх технічних засобів – дивіться в сюжеті. Вони щодня виходять на роботу. Вічну боротьбу з джунглями, які постійно наступають і намагаються поглинути гордість Камбоджі – архітектурне диво Ангкор-Ват. Справа бригади з 30 садівників – звільняти мури та дахи від молодих паростків, які в тропічному кліматі швидко ростуть і загрожують старовинним спорудам. Роботи чимало. Грандіозний ансамбль кам'яних будівель охоплює 163 гектари. З інструментів хіба що драбина. Гострих предметів чи гербіцидів не застосовують, щоб не пошкодити прадавнього мурування. Коли місцеві чи іноземні туристи бачать, як ми видираємося на вежі Ангкор-Вата, їх це лякає. Вони думають, що нам бракує техніки. Але ми не можемо використовувати мотузки або альпіністське спорядження, тому що це загроза для давніх споруд. Робота і справді важка і небезпечна, адже висота найбільшого склепіння – 65 метрів. Трапляються й травми. Більшість тутешніх працівників – немолоді люди. Однак складні щоденні завдання допомагають їм бути у відмінній формі. А молодь, що долучається до команди, швидко проймається шляхетною метою. Ми любимо храми і хочемо їх зберегти. Якщо ми не відступимо, дерева зруйнують цю величну красу. І в майбутньому молоді покоління не зможуть її побачити. Ангкор-Ват споруджено на початку 12 століття на честь бога Вішну. Це був розквіт імперії давніх кхмерських царів. Через 150 років місто занепало і віднайшли його повністю схованим під товщею джунглів лише в 19 столітті. Після відбудови воно стало справжньою туристичною первиною. За масштабом і значенням для цивілізації цей комплекс порівнюють з Парфеноном і Тадж-Махалом. До пандемії його щороку відвідували майже 2 мільйони туристів. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Найсміливіші та найвправніші серфінгісти світу з'їхалися до Португалії. На пляжі міста Назаре стартувало щорічне змагання відчайдухів, що прагнуть підкорити 30-метрові хвилі. Вони в цій частині Атлантичного океану чи не найвищі в Європі. У чемпіонаті візьмуть участь 18 спортсменів. Журі та синоптики пильно стежать за погодними умовами. Щойно вони будуть оптимальними для безпечного катання на велетенських гребенях, серфінгісти зможуть починати підготовку до запливів. О 17:40 дивіться перші підсумки дня. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.